Напередодні Різдва кожен із сімейства Томасів бачив солодкий сон. Нікі та Лілі бачили те, що хотіли отримати від Санти. Містер Томас уявляв нову біду, а місіс Томас мріяла про... Капітан Томас. Про щось інше. І нарешті був Сем. Сем не бачив солодких снів. Сему снився жах. Навкруги зібралися сусіди, і пожежний усім розповів, як Сем врятував будинок. Він засмугує на мене. Я вважаю, що краще дати котику яйце. Але для Сема не було яйця. Не було там і Різдва. Принаймні, так вони думали. Але інші вирішили, якщо у Сема і Томасі не буде Різдва, то вони поділяться з ними свої. Саме так вони і зробили.